7.15 на СІТІВІ час новин. Електронний підрахунок голосів завершився сьогодні о 6.30 ранку. У Володимира Зеленського 30,24%, у Петра Порошенка 15,95%. Поки члени комісії пішли на перерву до 10 ранку. Зі 199 протоколів з мокрими печатками прийняли 111, пасуть задніх у 4 областях – Вінницький, Київський, Одеський та Чернівецький. Офіційні результати мають оголосити до 10 квітня. Петро Порошенко відповів на виклик Володимира Зеленського провести дебати на стадіоні Олімпійський. У своєму відеоролику президент погодився дебатувати на стадіоні. Водночас зауважив, що за законом України кандидати мають зустрітися в студії Суспільного телебачення. У національній телерадіокомпанії вже заявили, що технічно можуть організувати дебати на стадіоні, але для правового визначення, що саме дебати, потрібно, щоб Центр виборчком змінив відповідне положення. Інакше таку зустріч кандидатів можна називати шоу. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. На фронті втрат серед українських вояків немає. Натомість двох окупантів знищено, трьох поранено. Також наші армійці знешкодили ворожу бойову машину піхоти. Російські наманці за минулу добу 6 разів били по позиціях українських військових. Із мінометів, заборонених мінськими домовленостями, удари по укріпленнях біля Кримського і Новолуганського. Під вогнем гранатометів та кулеметів Новотроїцьке, Лебединське. Ситуація під контролем об'єднаних сил. Акт стримування Росії пропонує ухвалити Конгресу група американських сенаторів. До неї увійшли республіканці і демократи. Законопроект, який вже почали розглядати, передбачає нові санкції, якщо Росія знову втрутиться у вибори в Сполучених Штатах. Визначати, чи втручався Кремль, буде директор національної розвідки. Висновки він має подати протягом 30 днів після завершення голосування. Якщо факт втручання підтвердиться, за 10 днів набуває чинності обмеження проти найбільших російських державних банків, енергетичних компаній та російського держборгу. Також заморозять рахунки причетних політиків та бізнесменів. Акт стримування, крім Росії, стосується також Китаю, Ірану та Північної Кореї, яких Вашингтон вважає джерелами кіберзагроз. Комісар Ради Європи Дуня Міятович відвідала напередодні полонених українських моряків в московському СІЗО Лефортова. Її супроводжувала уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова. Під час зустрічі Міятович розпитувала про умови утримання, стан здоров'я та надання медичної допомоги. За повідомленням російського омбудсмена, бранці відповіли, що їжею забезпечення та претензій до умов утримання не мають. Палата громад британського парламенту ухвалила закон, який змусить прем'єра Терезу Мей шукати нових шляхів м'якого виходу країни з Євросоюзу. Мета документа – запобігти жорсткому Брекзиту, який загрожує країні після 12 квітня. Документ ухвалили ретельно, дотримуючись процедури. Процес тривав 6 годин. Зрештою, проект закону дістав на один голос за більше – 313 проти 312. Тепер закон має підтримати ще Верхня палата парламенту Британії. Нагадаю, ЄС погодився від термінувати Брекзит до 22 травня, але тільки якщо Лондон не вимагатиме змінити вже узгоджену угоду. Британський парламент тим часом хоче, щоб прем'єр вела нові переговори і добивалася додаткових змін у документі. У мережі з'явився перший трейлер стрічки «Джокер» із Хоакіном Феніксом у головній ролі. Він грає стендап-коміка, якого відштовхнуло суспільство та поглинуло захоплення злочинами у місті Готем. Ступає на темний шлях, щоб перетворитися на божевільного клоуна. У фільмі також знявся Роберт Де Ніро, а продюсував стрічку Мартін Скорсезе. Прем'єра в Україні запланована на 3 жовтня цього року. Дві панди Січуанського зоопарку готові вирушати до Копенгагена. Ведмедики пройшли всі необхідні лабораторні дослідження, аналіз крові та системи травлення. Ще 2 роки тому зоопарки двох країн підписали угоду про співпрацю на 15 років. Тож нині маленькі панди летять до Данії.